Перед тим як розпочати вивчення даної теми, давайте повторимо те, що ми вивчали раніше. Ітак, електронна таблиця це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. Клітинка електронної таблиці може містити текстові дані, числові дані, формули, зображення та інші мультимедійні об'єкти. Працювати ми будемо в Google таблиці. Для її запуску зайдіть у свою електронну поштову скриньку Google. У додатках Google виберіть таблиці. Для того, щоб створити нову таблицю, натисніть Плюс у правому нижньому кутку екрана. Також створити її можна зайшовши на Google Диск. До речі, зберігаються таблиці також на Google диску. Електронна таблиця складається з таких частин Рядок заголовка, стрічка, заголовок стовпця, заголовок рядка, рядок формул, виділена клітинка, назва аркуша, смуги прокручування. Заголовки стовпців позначаються латинськими літерами. Заголовки рядків позначаються цифрами. До речі, ось тут знаходиться кнопка Виділити все. Електронна таблиця може складатися із декількох аркушів. Щоб створити новий аркуш, необхідно натиснути на кнопку плюс. Аркуші можна видаляти. Перейменовувати, Переміщувати. Кожен аркуш поділений на рядки та стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині першого рядка та стовпця А, має адресу А1. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні значення, числові та текстові дані, а й формули. За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що розміщуються в інших клітинках таблиці. Формула це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок, функції та знаки арифметичних операцій. Запис формули в середовищі табличного процесора завжди починається зі знака дорівнює, для того щоб можна було відрізняти формули від даних. Наприклад, формула може мати такий вигляд, де а 1 А2 2 адреси клітинок, 5 число плюс та поділити знаки арифметичних операцій. Формула відображається у рядку формул, а її результат по завершенні введення у відповідній клітинці, наприклад, А3. Для перевірки правильності написання формули при її введенні або редагуванні посилання на різні клітинки позначаються різними кольорами і навколо таких клітинок на екрані відображаються рамки відповідного кольору. Адреси клітинок при створенні форму можна задавати різними способами. Найзручніше клацнути мишею на відповідній клітинці. Також можна виділяти діапазон клітинок. Діапазон клітинок це сукупність клітинок, яка міститься на перетині одного чи декількох стовпців і рядків. Виділити діапазон клітинок можна протягуванням при натисненні лівій клавіші миші від однієї кутової клітинки діапазону до протилежної. Щоб записати такий діапазон, треба вказати адреси лівої верхньої та правої нижньої клітинок, які розділяються двокрапкою. У міст клітинок з формулами можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи сполучення клавіш Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X. Також можна скористатися автозаповненням. Для цього необхідно натиснути лівою кнопкою миші на квадратик унизу клітинки і потягнути на сусідню клітинку. Після цього ліву кнопку миші слід відпустити. Під час копіювання формул посилання на них модифікуються, тобто змінюються. Але інколи потрібно, щоб під час копіювання формул. Певні посилання не модифікувалися. Посилання, яке модифікується під час копіювання формули, називають відносним. Посилання, яке не модифікується під час копіювання формули, називають абсолютним. Для того, щоб посилання було абсолютним, потрібно перед номером стовпця та перед номером рядка ввести символ долара. Швидко вставити цей символ, можна натиснувши на лівий Alt на клавіатурі і ввівши 2036 на NumPad клавіатурі. Розглянемо простий приклад. Зараз посилання відносне, тому що модифікується під час копіювання формули. Додамо в формулу знаки долара. Тепер посилання абсолютне, бо не модифікується під час копіювання формули. Розглянемо приклад, який пояснює доцільність використання абсолютних посилань. Нехай у клітинках діапазону c3C7 міститься кількість відмінників у п'яти класах школи, а в клітинці C8 обчислена їх загальна кількість. У клітинках діапазону d 3 d 7 потрібно обчислити відсоток відмінників у кожному із цих класів по відношенню до загальної кількості відмінників. Для обчислення цих відсотків у клітинках діапазону d3d7 повинні знаходитися такі формули. Якщо проаналізувати всі ці формули, то можна зробити висновок, що посилання в чисельнику змінюються, а посилання в знаменнику ні. Якщо ми введемо в клітинку d3 ось цю формулу і скопіюємо її в клітинки діапазону d4d7, то ці посилання у формулі будуть модифікуватися. Потрібно зробити так, щоб посилання С3 під час копіювання формули модифікувалося, а посилання С8 ні. Тобто формула в клітинці D3 повинна мати такий вигляд. Якщо у посиланні символ долара додано тільки перед номером стовпця, то під час копіювання змінюється лише номер рядка, біля якого не стоїть символ долара. Якщо ж у посиланні символ долара додано тільки перед номером рядка, то під час копіювання змінюється лише номер стовпця, біля якого не стоїть символ долара. Посилання, у якому під час копіювання формули модифікується або номер стовпця, або номер рядка, називають мішаним. Змінити вид посилання у формулі під час його введення або редагування Можна послідовним натисканням клавіші F4. Якщо у формулі для посилання на клітинку використати її ім'я, то під час копіювання цієї формули це посилання модифікуватися не буде. Отже, ім'я клітинки у формулі є абсолютним посиланням на цю клітинку. Тому в розглянутому вище прикладі можна було клітинці C8 надати ім'я. Наприклад, відмінники, І тоді формула в клітинці D3 мала б такий вигляд. Приклади абсолютних, відносних і мішаних посилань наведено в таблиці. Розглянемо задачу. У клітинці E3 знаходиться така формула. Необхідно записати, який вигляд матиме ця формула, якщо її скопіювати у клітинку E7. Формула складається з двох доданків. Перший доданок містить абсолютне посилання, тому під час копіювання формули номер стовпця і номер рядка незмінні. Другий доданок містить відносне посилання, тобто під час копіювання формули може змінюватися і номер стовпця, і номер рядка. Причому зміна буде відбуватися на таке значення, наскільки вони були переміщені по вертикалі і горизонталі. В нашому випадку номер стовпця змінюватися не буде, оскільки формула знаходилася у стовпці E. Е, і після копіювання продовжила знаходитися у стовпці Е. Тобто горизонтального переміщення не було, і тому у формулі стовбець С залишиться незмінним. А ось по вертикалі переміщення відбулося на 4 клітинки. Отже, до номера рядка необхідно додати 4. У клітинці е 7 формула матиме такий вигляд. Для розв'язку другої задачі необхідно завантажити таблицю з прикладом. Завантажити таблицю можна як з Google диска, якщо вона у вас на ньому, так і з комп'ютера. В цій таблиці у клітинці F3 необхідно записати формулу для обчислення прибутків фірм за рік. Потім цю формулу необхідно скопіювати з використанням маркера заповнення у клітинці f4f9. Також необхідно з'ясувати, які посилання повинна містити ця формула абсолютні відносні чи мішані. Запишемо формулу для обчислення суми у клітинку F3. Це можна зробити двома способами. Скопіюємо формулу з використанням маркера заповнення. Дана формула може містити тільки відносні та мішані посилання, оскільки незмінних значень в таблиці немає. Зараз ми бачимо тільки відносні посилання. Можемо зробити їх мішаними, поставивши значки доларів перед назвою стовпця. При такій зміні значення залишаться тими ж.